The seat. Під, штір, три, два, ена, грива, сто. На привалу, ліва, ена, пол, сто. Ліва, два, сто. Десна, ена, 50, десна, ена, пол, 40, ліва, штір. 30, десна, шість. Ліва, ена, фул, 50. Десна, три довга, 50. Десна, ена, 30. Ліва, 6, пришпіглу, 100. Ліва, три довга, 50. Десна, ена, довга, 40. Ліва, ена, десна, 6. Ліва, ена, 2, 80. Ліва, ена, фул, 80. Ліва, ена, фул, 70. Ліва, 6. 50. Десна, ена, 40. Десна, 6. Ліва, ена, 300, видиш. При трансформаторі десна, 6, 50. Ліва, ена, довга. Десна, ена, фул, 100. Десна, ена, фул, 100. Фул, 100, ліва, 6. Десна, 3, довга. 200, видиш. Переказав туди, десна, 2, 100, видиш. Пертабл, ліва, ена, фул, 100. Привал, 50, привал, 200, видиш. Телеграфець на привалу, десна, ена, фул, 300, видиш. На привалу, ліва, ена, фул, 100. Привал, 100. На привалу, десна, ена, фул, 300. На фул 100, на привалу, десна, 80, на привалу, перемені, байт, посеред, 50, десна, 3, на кришищу, 50, ліва, 2, десна, ена, довга, 40, ліва, 2, довга, довга, 200, ліва, ена, довга, отверта, 80. На привалу, ліва, ена, 80, ліва, 3, заперта, 50, десна, 6, 70, десна, 2, 50, ліва, ена, фул, 70, пертабл, десна, ена, фул, 200, видиш. Заперта, 20, десна, 2. Ліва, 2, 100. Десна, 2, довга, не сикат. Уліва, 2, 50. Десна, 2, заперта, 100. Ліва,
3 заперта, 40, ліва 3, сту видиш. Ліва е на фул, сту видиш. Ліва 2, 30, 20, тисна е на 10, тисна 5. Ага. 50, ліва 2, утисна ена довга, 30, тисна ена заперта, 30, ліва 5, довга. Сідесет, тисна ена фул, устесет, пазі. Тисна ена, вліва ена, на привалу 30, тисна, трим авто. 100. На привалу тисна ена, у 2 довга. Вліва 2 відперта, 150. Вліва 2, тисна ена, фул. Тисна ена, фул устесет, ліва ена заперта, 30, ліва ена, фул устесет, ліва 2, сту видиш. Тисна ена, фул, сту, ліва ена, фул, сіддесет, ліва 4 на крижищу, сту. На привалу посеред 150, видиш. Ліва 2 довга відперта, 150, видиш. На привалу ліва ена фул 100. Перештанг, тисна ена фул. Устесет, ліва ена, тисна ена, прикапил 100. На привалу ліву 60. Ліва ена довга, на привалу тисну 80. Тисна ена 50, ліва ена відперта 80, видиш. Тисна ена заперта 100, видиш. Тисна ена довга, довга. Ліва ена фул 70. Прикапець тисна ена на привалу 80. Тисна ена 30, тисна ена вліва 3 не зикать 100. Ліва 2 заперта 80. Ліва 2, утисна ена, 30. Тисна 2, довга, 30. Тисна ена, вліва ена, 50. Ліва 2, утисна 2, заперта, 40. Тисна ена, фул, 70. Тисна ена, вліва ена. Шмімбайт. Програє ліва ена заперта, 100 укланц. Тисна ена фул 100. Ліва ена фул 100. Тисна ена, вліва ена фул 300, видиш. Перебайт ліва ена, фул відперта, 80, тисна ена, вліва ена, 100, тисна ена, вліва ена, 30, тисна 2, уклан, 70, ліва 2, тисна ена, на крижищу, привал 100, привал по тисні, 150, на привал.
нога. Кудись на е, на фул 80. Кудись на е, на фул 300 видиш. На привалу десь на е, на вліво е, на отверта. 80. Привал 20, десь на е, на вліво е, на заперта. 100 видиш. Десь на е, на довга-довга, чи з мосту клан. Ліва-ена, отверта, 70. Десь на ена, вліва-ена, 30, ліва, 3, 150. На привалу посеред 20, десь на шлір. Ліва-ена, фул 100. Приказав уліва 2, ус 10. Десь на ена, уліва 3, ус 10. Десь на ена, фул 150, видиш? На привал уліва ена, 50. Десь на ена, фул 100. Ліва е на фул 80, тим дару. Це ще не 3-4 кілометри. Ліва е на отверта 100. Не, 100. Десь на 3 уклан, 100 видиш. Десь на е на 30 на привалу посеред. Ліва е на фул 70. На привалу десь на 2, вліва е на 80. Вліва е на 80. Вліва 3, удись на 6. 40. Десь на е на фул 40. Десь на 2 довга, отверта 100, вліва 6. Отверта 100. Десь на ена довга, отверта 100, видиш. Ліва 2, 50. Десь на ена, вліва ена, фул 100. Прикапець, десь на ена, отверта 200. Ліва ена, отверта 70. Прикастик, ліва 2, 50. Десь на 2, 50. Ліва ена на привалу, отверта, десь на ена, фул 60. Десь на ена, фул 40. Десь на ена, отверта 100. Ліва ена, фул 70. Ліва е на 50, десь на 2 довга, уліва 6. Десь на е на 60, десь на 6, 70. Десь на е на уліва 2, заперта 80. Ліва е на фул 80. Ліва е на довга у 2 прибала. Десь на 6. 60. Десь на е на вліва е на довга. Томи, панове, на час, на старе. Браво. Сам ко е то? Новим, пізда, чи була гума, би це повидло. Ваш, не, де, перший. Ну, по сиду, кой там мердил, моно. Взяли перес ту гладко, ратно, пізда. Гума, не?
сам Ніки, пане. Логи, па сам знуться на гума. Ай. Та й па та дорога. Мач, па та дресь, бачиш.